Доброго вечора, малята! Привіт, хлопчики і дівчатка! Назарчику, знаєш таку пташку, ворону? Пташку-ворону? Звичайно, хто ж її не знає? Усі птахи у вирі на зиму літають, тільки ворони лишаються і каркають оце під вікнами. Уранці спати не дають, а потім ще з граєм увечері літають. Так, так, Назарчику, це дійсно вони. Ворони – незмінні мешканці багатоповерхівок та паркових зон міста, та й у селі їх вистачає. Я ворон, знаєте, тітю Валю, не дуже люблю. Вони не такі красиві, як інші птахи. Вони такі чорні, і такі страшні, і якісь такі сумні. Ну, не перебільшуй. А знаєш, хочу тобі сказати, що ворони не завжди були такими. Принаймні, от легенда розповідає. Тобто, не були такими чорними? Так. Хочеш послухати? Звичайно, хочу. З якими ж це вони тоді були? Колись перната кольору ночі була схожа на веселку. На веселку? Так. Сяде десь на дереві, а в неї одна пір'їна червона, друга помаранчева, третя жовта, четверта зелена, п'ята блакитна, шоста синя, ну а сьома, звичайно, фіолетова. Ну майже як папуги. Так, як райдуга або веселка. Словом, щойно якийсь лісовий мешканець побачить дивакувату пташку, то вже не стримається від реготу. Досить бути посміховиськом, якось вирішила оця перната. І прилетівши до царя звірів лева, почала дорікати недолугим одягом. Усім лісовим мешканцям ти роздав гарне вбрання, тільки мені не пощастило. Володар поглянув на пернату і, ледь не стримавши смішок, подумки визнав. І справді, безглуздий одяг, годі шукати. Заспокойся, ворону! Так примирливо сказав лев. Сьогодні моя найкраща майстриня пошиє тобі найрозкішніше у світі вбрання. Отож, пернату привели до царської кравчині. Уважно тебе слухаю, привітавшись, звернулася до веселкової пташки павучиха Аделаїда. Хочу одяг величавого кольору, який би переливався діамантами, заявила перната. Як заважаєш, відповіла майстриня, та взялася дітки до роботи. Поки ворона пригощалася в царській їдальні смачнючим сиром і свіжим молочком, спала та знову пригощалася, павучиха створювала справжній шедевр. Вбрання, Назарчику, вийшло таким дивовижним, що пташка, побачивши його, аж випустила з дзьоба черговий шматочок улюблених ласощів. «Сукня твоя!» – усміхнулася Далаїда. Квапливо витерши крилом замурзаного ротика, дивачка кинулася вбиратися в білосніжний одяг. Кінець смутку, адже відтепер я найвродливіша пташка у світі, викручувалась перед дзеркалом ворона. Нарешті крилата згадала, що треба похизуватися перед мешканцями лісу. Ага, ну, салют, Аделаїдо, каркнула ворона і, прихопивши в дзьоб шматочок сиру, подалася хвалитися новим вбранням і своєю вродою. Змахуючи крилами, перната видивлялася в усі калюжі. Тепер орел точно буде моїм, ось тільки красуні нікому так просто з неба не падають. Тому хай спочатку здійснить якийсь подвиг. Цієї хвилини ворона пролітала чергову заглибину з багном. Просто незрівнянна, пробурмотіла вона, підморгнувши власному відображенню, і випустила сир. Не вагаючись, і миті модниця кинулась за шматком улюблених ласощів. Плюхнувшись в калюжу, з полегшенням відзначила, що смакоту врятовано. Та раптом, Назарчику, над вороною, наче загуркотіло 100 громовиць, вона згадала про білосніжне вбрання. Ой-ой-ой-ой-ой, гірко крикнула ворона. Та було запізно, дітки, сукню безнадійно зіпсовано. Відтоді ворона чорна і усе зітхає, що орел у її бік не поглядає. Гарна розповідь, тьотю Валю! Згідна. А тепер час дивитися мультфільм. На добраніч, хлопчики і дівчатка! Чистіть зубки, спатеньки, солодких усім снів. Привіт, Кінслі! О, привіт, хлоп'ята! А що це в тебе? Це портрет мого дідуся. Я шукаю місце, де його повісити. А навіщо вішають портрети?
Думаю, що він найкращий дідусь з усіх дідусів. Мені є за що його поважати. Арон, що з тобою сталося? Кінслі, у мене сьогодні поганий день. Поганий день? А що сталося? Я просто дуже маленький, і мене ніхто не слухає. Ніхто не поважає. Не поважають. Повага. Арон, ти, напевне, навіть не знаєш, що таке повага. Так, так. Ти маєш рацію, Монк. Можливо, поясниш Арону, що це таке? Ну, це коли це можливо, ну, ні, точніше, ну ви самі знаєте. А ви знаєте, що таке повага? Я не знаю. Я теж не знаю. Розкажи нам, Кінслі. Я можу зробити дещо краще. Послухаймо пісеньку. Всіх поважай, малих, старих, великих, дужих, немічних, у ваш і друга, і сім'ю, про кожного з вас думаю. Поважай усіх завжди і не проходь мимо біди. Людей, як будеш поважати, тебе теж будуть шанувати. Чутливо прислухаюсь я, чи треба поміч, де моя? Я бережу усе навкруг, тебе й себе, мій юний друг. Слова ти вчинком підтверди, коли є змога, поможи. Уважним будь, не підведи, свою порядність доведи. Поважай усіх завжди і не проходь мимо біди. Людей, як будеш поважати, тебе теж будуть шанувати. Поважай усіх завжди і не проходь мимо біди. Людей, як будеш поважати, тебе теж будуть шанувати. Тебе теж будуть шанувати, тебе всі будуть шанувати. Гадаю, що вам зрозуміло, друзі, що повага – це доброзичливе відношення до когось або до чогось. Як на мене, нічого складного. Так у чому ж проблема, Арон? Не, але ж мої друзі не дуже розумні. Арон, Арон, ми повинні поважати інших та їхню думку, навіть якщо ми з ними не згодні. Вони вважають, що я не дуже розумний. От послухав би ти їх. Знаєш, мені здається, що вже час розказати історію про чоловіка, який так поважав інших, що Бог зробив його царем. О, клас, історія! Я так люблю слухати твої історії. Я би слухав їх день і ніч. Добре, добре, Монк. Заспокойся, і ми почнемо. Зачекай, Монк, краще давай послухаємо. О, добре. Це історія з Біблії. Вона про царя, якого звали Саул, і молодого чоловіка на ім'я Давид. Цар Саул правив Ізраїлем, але він не слухав Бога. Він був нечесним, і тому Дух Божий залишив його. І Господь знайшов собі іншого чоловіка замість Саула. Його звали Давид. Давид намагався допомогти Саулові, але Саул не прийняв його допомоги. Саул не любив Давида і хотів йому зробити зле. І тому Давид заховався в горах. Багато народу пішло за Давидом, і він став їхнім ватажком. Саул і його люди шукали Давида всюди. І ось одного разу Саул зайшов в печеру для відпочинку. В цей же час люди Давида ховалися в тій самій печері. І вони нагадали Давиду. Господь сказав Давиду, що він має перемогти своїх ворогів. Можливо, це і є той самий день. Це твій шанс схопити Саула. І ось Давид підкрався до Саула, витяг з піхов свого меча
і... Ой-ой-ой. У чому справа, Аарон? Мені не подобається ця історія, я боюся. Ти вже не маленький. Монк, оце так ти поважаєш інших? О-о-о-о-ні. Прости мене, Аарон. Все гаразд, Аарон. Давид не завдав Саулу шкоди. Справді? Справді. Своїм мечем Давид відрізав шматок тканини від одягу Саула. І Саул нічого не помітив. Після цього Давид жалкував, що зробив навіть це. Давид сказав своїм людям: «Ми не будемо нападати на Саула. Він мій цар. І я молю Бога, щоб він не дозволив мені зробити зле його обранцю». Давид поважав Саула. Він не дозволив своїм людям напасти на нього. І коли Саул виходив з печери, Давид покликав його. «Ваша величносте!» Саул обернувся. За ним стояв Давид і низько вклонявся. Давид запитав Саула: «Чому ви слухаєте людей, які думають, що я хочу зашкодити вам? Ви самі бачите, що сьогодні Бог дав мені шанс перемогти вас? Деякі з моїх людей хотіли вас вбити, але я заборонив їм. Я їм сказав, що не дозволю торкатися помазаника Божого».